На подвір'ї лікарні імені Мечникова зустрічали народну артистку України Аду Роговцеву. За словами актриси, майже рік тому вона вдруге тут народилася. До лікарні Ада Миколаївна була госпіталізована з пневмонією. Через 5 днів я стала до роботи, вже вальсувала. Знаете, Ада Николаевна, она когда ездила по передовой, она сильно заболела. С воспалением легких попала к нам в больницу Мечникова и сказала тогда, если все будет хорошо, я обязательно выступлю перед коллективом. Колектив зустрів легендарну актрису оплесками та квітами. Ада Миколаївна говорила спасибі медикам і за своє врятоване життя, і за професіоналізм, і за те, що роблять неможливе, рятуючи наших хлопців. Оця війна страшна, оця біда страшна. Вона зробила непоправне з людьми, але вона вас зробила фахівцями світового рівня. Такі фахівці з'явилися зараз, яких роблять чудеса. Честь, хвала, дякую. І низенький уклін під всією Україною. Актриса розповіла, чим живе на сьогоднішній день. Ада Миколаївна багато подорожує, зустрічається з різними людьми, колективами і насамперед з бійцями. От просто мені цікаво, як живуть люди, чим живуть люди, через що вони проходять. І коли я накриваюся китайською шовковою ковдрою, яку купила у Китаї, і вона дуже хороша, тепла, влітку холодить, взимку тепло. Я накриваюся щоразу, я думаю, а мої хлопчики зараз там укопуються в землю і накриваються мокрим сукном своєї шинелки. Щоразу я це відчуваю. До свого віку Ада Миколаївна ставиться по-філософськи і з гумором. Свої роки не приховує. Актрисі 80. Вважає, що кожен вік має свою повагу та гідність. Актриса поділилася, які ролі останнім часом доводиться грати. Які ролі? Значить, ролі такі, я читаю. Стара баба, стара жінка, стара мати, обов'язково стара. І іноді це, як оце остання роль, там ще в мене є, написано «Дама в возрасті з остатками былої красоти». Лунала поезія, в тому числі Лесі Українки. На сцені актриса разом із донькою, актрисою і режисером Катериною Степанковою. Як научить байдужих почувати, як розум розбудити, що заснув, як час вернуть, що марне проминув, як певну мету вказати розпачливе. Фантазія порадь, як жити нещасливим. Після зустрічі з лікарями Ада Миколаївна відвідала Дніпропетровський військовий госпіталь. На творче чаювання завітали українські воїни, волонтери, персонал госпіталю. Все можна пережити, якщо разом. Оксана Ващенко, Артем Коваленко, Іван Пономарьов. Новини 51-го.